Жовтень – час на джаз. І не тільки. Зустрічай спільний проєкт гурту «Шоколад» та польської співачки Еви Новел. Неповторна суміш R&B, соулу, фанку, хіп-хопу, блюзу та джазу. Яскраві нотки та легкість імпровізації для шанувальників музики світового рівня. 15 жовтня, 19:30. Львівська філармонія. Квитки на сайті Gastroli.ua та в касі філармонії. Живий звук.